Протягом багатьох століть рибальство було для людини одним з основних способів отримання їжі. Сьогодні ж риболовля – це одна з найулюбленіших розваг, а також популярний вид спорту. Це заняття дарує своїм прихильникам масу емоцій і вражень, які хочеться переживати знову і знову. Розвиток спортивної риболовлі на Закарпатті за останні 3-4 роки, іменно якщо брати карпову рибалку, на значний рівень він піднявся. Наші хлопці з України показували дуже хороші результати. Тобто наша Україна за останні декілька років стала двократними чемпіонами світу і віце-чемпіонами у Венгрії в прошлому році. Цього року, на жаль, змагання не склалися із-за інцидента. Але це дуже класно, тому що це є дуже велика моральна розрядка, то не один психолог не допоможе так, як ці 2-3 сутки на водойомі. Це розрядка у теперішній тяжкий час дуже класна. Спортивне рибальство має свої особливості. Часто любителі такого спорту об'єднуються в клуби і проводять регулярні змагання. Варто зазначити, що цей вид риболовлі дає можливість зберегти рідкісні види риб. Щоб ще потім діти, внуки могли десь прийти, посидіти, спочити, порибачити, інакше без того нічого не було. І з браконьєрством борються, їх стає все менше, але вони є повсюду. Якщо немає хорошого власника, на даний час практично вся карпова рибалка базується на приватних водоймах, тому що на дикарях є люди, є багато їх браконьєрів. Але вже їх, слава Богу, менше. Багато спортивних рибалок популяризують принцип «зловив – відпустив». Тобто вони прагнуть звести до мінімуму нанесення шкоди рибі і навіть надають їй деяку допомогу, якщо є така необхідність. Спіймав – відпустив. Тобто від цього ти задоволення отримуєш, що ти сьогодні рибку поймав кілограмову, післязавтра вже вона трошки підросла. Тобто ти поводишся з мирною рибою адекватно. Спіймав – відпустив. Це має від такої риболовлі дуже різниця, бо там спіймав, пішов вдома, пожарив. Хто хоче рибку їсти, пожарити, хай йде в супермаркет. Дане заняття – це не тільки відпочинок, але й здорова боротьба між учасниками. При цьому дух суперництва дозволяє вдосконалювати свої навички, вчитися у більш досвідчених рибалок. Спортивна риболовля надає можливість брати участь у турнірах кожному охочому, включаючи можливість виходу на світовий рівень. Але для цього потрібні відповідні знання, уміння і розважливість. На Закарпатті ж це заняття стає дедалі популярнішим. За останній час воно вже більш-менш люди починають розуміти, що таке, бо дуже багато водойм з'явилося у нас спортивних, і люди це розуміють. А поширювати її треба ще більше, тобто у нас ще багато, як ви це самі розумієте, і браконьєрів, і сітки ставлять, і електроудочки. Це все, це браконьєрство треба ісключати, тоді в нас вийде спортивна риболовля. Рибалка для мене – це хобі, це відпочинок, це людина від буднів відключається, тобто ти включаєш себе на рибалці, це вже людина морально, душевно, вона віддихає, фізично не дуже. Жителі водойм потребують догляду і піклування, адже риба повинна бути здоровою. Дуже велика увага відноситься до води, до риби, різні небезпечні ситуації, риба хворіє. От зараз, наприклад, закінчились змагання, і ми слідкуємо за тим, щоб риба дуже багато кормили на змаганнях різними кормами, риба від цього теж може заболіти. Я, як власник водойми, займаюся тим, що ми кожен тиждень беремо на аналіз воду, вирівнюємо pH, кислотність води, сиплемо вапно, підкармлюємо рибу. Якщо риба, наприклад, не годується, не кормимо рибу, слідкуємо дуже небезпечно, зараз паде дуже жахливо рівень води. В зв'язку з погодними условиями дождя не було 2 місяці, і рівень паде. Це дуже великий стрес для риби. Спортивна риболовля дозволяє проявляти себе, ділитися досвідом з молодими учасниками або ж приймати його у більш досвідчених рибалок.
Ми слідкуємо, підгодовуємо рибу, робимо укоси, підкормлюємо таку рибу, яка питається травою, яка мур, товстолок, наприклад. Дуже багато роботи, дуже багато. Винаймаємо мусор, слідкуємо за тим, щоб люди розуміли, що спортивна рибалка – це спортивна рибалка. Там не сіті, не два крючка, не браконьєрські оснасті. Це взагалі поводження з рибою. От коли бачиш, що чоловік поводиться з рибою, яку піймав як своєю дитиною, ти розумієш, що з цього чоловіка буде настоящий спортивний рибак. Ми за цим слідкуємо, але це одне слідкувати. Ми учимо людей. Люди дуже багато приходять необізнані. Вони не знають, що таке спортивна рибалка. Вони хочуть рибу їсти, жарити, вбити. А ми, наоборот, вирощуємо рибу і рибу цю випускаємо, щоб радувала наше менше покоління. Адже чим далі в Україні ситуація і так війна, ми розуміємо це, ми теж хочемо якось допомогти і допомагаємо. Зато ми учимо наше менше покоління бережно і дбайливо ставитися до риби, яку ми вирощуємо. І у нас іде прогрес. На Карповому озері у Великому Коробці водиться більше 10 видів риби. Карп Амур досягає чималих розмірів. В водоймі є хічна риба, є судак, є щуки багато, є плотвички, є карась, щоб була селекція. В будь-якому озері має бути селекція, кругооборот, як називається. У карповій риболовлі є чіткий регламент. В карповій рибалці використовується один грузик, один крючок, не два крючка, не три. Це все перевіряється, вимірюється і забороняється рибалка. Обов'язково антисептик і спеціальна люлька або мат, на яку ставиться риба після того, як ми її витягли з води. Робиться фотосесія над люлькою, над мати, бережно фотосесія робиться, обробляються ранки, якщо є, і після цього риба випускається. І навіть випуск риби має бути специфічний. Рибу не можна кидати. Заходиться у воду, береться рибу в горизонтальному положенні, прокачується, і туди, коли бачимо, що риба адекватна, туди випускаємо. Любіть природу. Бережно ставтеся до неї, любіть рибу, ловіть рибу і відпускайте рибу. Слава Україні!